На ранок 30 грудня стали відомі обставини загибелі 16-літнього юнака. Нагадаємо, трагедія сталася у районі кооперативного ринку. В неділю 27 грудня перехожі викликали швидку до хлопця, який лежав на території ринку ледь живий. Коли приїхали лікарі і почали реанімацію, юнак помер. Вилучивши записи із камер відеоспостереження, фахівці поліції з'ясували, що іще напередодні увечері хлопець разом зі знайомим знаходились на ринку. Поліцейським вдалося встановити, що напередодні ввечері 16-річний хлопець разом зі своїм знайомим знаходилися на території ринку, де розпивали спиртне. В подальшому близько півночі один із учасників пішов, а юнак лишився на ринку. У подальшому, як з'ясували поліцейські, цитую, хлопця, який лежав на землі, травмував мікроавтобус. І чоловік, що сидів за кермом, переніс юнака до іншого місця на території ринку, залишивши там. Юнак, який лежав на землі, був травмований мікроавтобусом. Водій даного транспортного засобу після наїзду на юнака переніс тіло в інше місце на території центрального ринку і залишив його там. Проведеними слідчими діями поліцейські встановили даного чоловіка, це 43-річний місцевий житель, і під керівництвом Бердичівської місцевої прокуратури 29 грудня за його місцем проживання було проведено невідкладний обшук, в ході якого було вилучено даний транспортний засіб, а чоловіка було доставлено до Бердичівського відділу поліції для з'ясування всіх обставин події. Сьогодні, коли журналісти і рідні загиблого хлопця прийшли на ринок, чоловік, якого підозрюють у наїзді на юнака, був на роботі. Рідні обурені, четвертий день, а міру запобіжного заходу не обрано. Тому одразу після ринку до керівництва поліції. А тільки вчора, на третій день, поліція нам повідомила, що це був мікроавтобус, який їхав, переїхав його одним колесом, переїхав другим колесом, зупинився. Витягнув його з-під машини, здьоргавши, бо він там куртка застрягла, переніс через дорогу на перший прилавок, де там торгують мандаринами в базар, як входити. Кинув його там, пішов, взяв велосипед, його рюкзак, приніс, кинув коло нього, розвернувся, сів в машину і поїхав. Все. Сьогодні ми приїхали на базар, він стоїть на базарі, торгує. В неділю, да, коли повідомили про смерть дитини, дій ніяких не було з боку поліції. На понеділок вони тільки зрозуміли, що треба щось робити. На думку рідних, за кількома статтями Кримінального кодексу є порушення. Найперше, що чоловік лишив у небезпеці людину, утік та навіть не викликав швидку. Запобіжний захід не обраний. На сьогоднішній день вже четвертий день. Уліки зібрали тільки в понеділок, чогось непонятно чого, і вони ще навіть і не знали. Вони інкримінують одну статтю їм. Я колишній працівник міліції, да, я вам можу сказати, я нарахував 4 статті Кримінального кодексу, за які є порушення. Це залишення небезпеці людини, це ДТП, це укриття злочину, як він його тягнув з-під машини і намагався скрити сліди свого злочину. І залишення небезпеці цієї дитини. Да, ми сьогодні підходили зовсім, чоловік, вхиляючи в голову, як ні в чому не бувало, займається своєю справою. Жінка неадекватно себе. Ні, нічого. Це не ми, його переїхали перед цим, а він... По телефоні, вона говорить, що він спілкується з адвокатом. При цьому, коли вона каже, що він не винен. Те, що вони говорять, вони вже плутаються в тому, що вони говорять. Наразі 43-літньому чоловіку 29 грудня оголошено підозру поки за однією статтею, за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Зі слів інспектора сектора моніторингу Бердичівського відділу поліції, згідно чинного законодавства йому загрожує покарання від 3 до 8 літ, позбавлення волі та права кермування транспортними засобами. Попередньо сьогодні до вечора суд, обіцяють, має обрати чоловіку міру запобіжного заходу відповідно до клопотання слідчого про тримання під вартою. Рідні ж сподіваються на суворе й справедливе покарання. Я сам водій, все буває, але залишати дитину, людину байдуже в небезпеці
І навмисно, це не то, що він навмисно скривав сліди свого злочину, він відтягнув дитину, він її поклав на прилавок і залишив помирати. Не викликши вже не швидку, не, ну, я не знаю, це як назвати. Нормальна, адекватна людина, я рахую так, що била би в колокола і каялась би, хоч би якесь було каяття. А це ненормально. І хай відповідає перед законом так, як воно є.